8 різних видів ікри. Я взяла собі по 200 грам, тому що буду робити рекламу просто. Я вас закидаю своїми відео. Стережіться. І давайте швиденько замовляйте, тому що вона дуже смачна. Готуйтеся до нового року. Спробуйте зараз, яка вона смачнюча. Оберіть для себе ту ікорочку, яку ви хотіли, щоб у вас вона була, прикрашала ваш стіл, і ви смакували, випили чарчиночку, закусили гарненькою ікорочкою, наприклад, ось у веслоніс. Мені вона дуже подобається. Вона така ніжна, ніжно-солона, дуже смачна. І коштує оця баночка 200 грам веслоніс. Зараз я вам скажу. До речі, ще картопля, на якій колорадський жук не їсть листя, в мене є до продажу. Хто хоче купити, поспішіть мені в особисті повідомлення, напишіть. Ціна озвучується в особисті. Веслоніс 200 грам коштує 405 гривень. Отака баночка, їж, аж за вухами буде ляща. Дивіться, тут скільки її. Поспішіть.